Відкритий кубок Одеської області з черлідингу відбувся у спорткомплексі «Краян». У змаганнях узяли участь більш ніж 870 спортсменів. Переважна кількість команд представляли Одеський регіон, але приїхали й чимало колективів з Києва, Дніпра і інших районів нашої області, а саме Білгород-Дністровський та Овідіополь. Рівень змагань був найвищий, тож за призи та нагороди обласної федерації боролись переважно недосвідчені команди, дуети та соло, а не зовсім новачки. По три найкращі призери в усіх номінаціях представлять Одесу на Кубку України 3 грудня у Києві. Учасників заходу було настільки багато, що виступи розділили на два дні. В 2017 году в Одессе появилась конкуренция у нашей федерации. Это радует, потому что все равно весь черлидинг в регионе родом от нас. Но я с радостью могу отметить, что уровень наших тренеров, уровень наших спортсменов намного шагов вперед. И я вот очень хочу, чтобы это оставалось так всегда. Для этого мы учимся за границей, учимся дома, соревнуемся везде и планируем делать это на таком же высоком уровне дальше. Основной задачей четкой вот на этот год это регионы, районы Одесской области.